Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Я дякую, що ви залишаєтесь разом із нами і довіряєте нам. Доброго дня. Сьогодні підбиваємо інформаційні підсумки тижня. Мене звати Аліна Блохіна. Я рада представити вам гостю цієї ефірної години. Це Юлія Тищенко, експерт Українського незалежного центру політичних досліджень. Пані Юлія, доброго дня. Добрий день. Розпочинаємо ми, власне, із оперативної інформації. Генеральний прокурор Юрій Луценко підписав подання на притягнення до кримінальної відповідальності, надання згоди на затримання, подання про обрання запобіжного заходу народному депутату від опозиційного блоку Євгену Бакуліну. Подання вже направлено до Верховної Ради України. Про це повідомила прес-секретар Генпрокурора Лариса Сарган. Власне, із цього хотілося б почати нашу розмову. Пані Юлія, як гадаєте, надалі, як буде розвиватися справа щодо Євгена Бакуліна? Тому що фактично наступний тиждень є пленарним у парламенті. І от хотілося б вашу почути думку, чи дійде це подання до голосування у сесійній залі? Ну, я, чесно кажучи, не знайома з подробицями, власне, якщо говорити там про якісь регламентні норми в Верховній Раді, тобто відповідний комітет з питань регламенту і депутатської етики має ще вивчити відповідні документи Генеральної прокуратури. Були просто свого часу прецеденти, зокрема, приміром, які були пов'язані свого часу з депутатом Новінським, там, де певна інтрига зберігалась, коли регламентний комітет, власне, тоді висловлювався відносно того, що доказів недостатньо для зняття депутатської недоторканності, але все одно, врешті-решт, там через якийсь час парламент тоді зняв цю недоторканність відповідно депутату. Як тут будуть розгортатися події, скажімо, подивимось із огляду на персоналію Бакуліна, з огляду на, скажімо, можливо, якісь внутрішні процеси в парламенті в тому числі. Хоча регламентний комітет, звичайно, це не суд, який вирішує, достатньо доказів чи ні. І тут є ще один такий момент, знаєте, зняття, потенційне зняття недоторканності, це ж означає лише тільки можливість щодо прокуратури, і слідчих органів проводити відповідні дії. Тобто це автоматично взагалі не надає жодних гарантій відносно того, що якось справа буде дуже швидко розвиватись, чи ми побачимо вироки. Чому? Тому що в нас були, власне, вони є певні прецеденти, пов'язані з іншими депутатами, зокрема, приміром, справа Розенблата, коли людина абсолютно спокійно, публічно ходить в парламент, і розповідає про те, що вона невинна, ще й подає, умовно, до суду на відповідні правоохоронні структури. От якраз тоді виникає питання, наскільки інститут, власне, ось депутатської недоторканності і питання зняття депутатської недоторканності, воно є, скажімо, необхідним, тому що ми можемо згадати так само справу народного депутата Ігоря Мосійчука, якого затримували у сесійній залі. Тодішній генпрокурор Шокін прийшов, представив відео, його в кайданках фактично виводили із парламенту. І от пан Мосійчук, він не лише, скажімо, вийшов з-під удару, а він і собі мандат навіть повернув. То взагалі питання зняття депутатської недоторканності, наскільки воно є ефективним методом для того, щоб, представляючи справу у суді, доводити її фактично до якогось вердикту, вироку? Це насправді не стосується депутатської недоторканності чи не недоторканності. Скажімо, це стосується просто всієї системи, скажімо, і слідчих дій, власне, правоохоронних структур. Це стосується і судової реформи, зокрема, стосовно судових органів дійсно ухвалювати потрібні рішення, потрібні для, скажімо, розвитку в рамках закону, не потрібні рішення, я не так висловилась. Це, до речі, піднімає питання відповідно до тих звинувачень чи підозр, скажімо, які пред'являються, і щодо антикорупційних судів в тому числі. Тобто це справа системи як такої. Як на мене, коли ми починаємо говорити, або в парламенті починають говорити про недоторканність, це значить скоро вибори. Власне, це дуже такий надійний індикатор. У нас на словах абсолютно всі, наші депутати є за її тотальне скасування. Можливо, я не популярні речі скажу, але мені здається, що це такий дуже популістичний підхід, який всім подобається, але насправді
скажімо, треба говорити про не про скасування інституту депутатської недоторканності, тому що він існує, ну, скажімо, у всіх країнах. У нас така політична ситуація, що депутати все ж таки мають бути захищеними. Чому особливо, коли вони виконують власне і свою функцію як депутатів. Чому? Тому що були найрізноманітніші прецеденти, приміром, там в 13-14 році, якби ряд депутатів від опозиції туди не мали недоторканності, тоді більш сумно, м'яко кажучи, могли б розвиватися події. Да? Тобто всі були б, і вони, і навколо них були більш уражені і стосовно тиску, і переслідування, всіх цих інших речей. Інша справа, що для здійснення чи підозри в кримінальних злочинах дійсно слідчі органи, відповідні правоохоронні органи мають розслідувати відповідні справи. Тобто дійсно обмеження так, повне скасування ні. Повертаючись до персоналії фактично от Бакуліна, він, нагадаю нашим глядачам, що у 2017, 2010, 2014 році обіймав посаду голови правління НАК «Нафтогазу». Власне, ми повернемося до обговорення цієї теми і не тільки, а зараз долучимо до нашої розмови Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Михайла Чаплига з нами на прямому зв'язку. Власне, українців Романа Сущенка та Олега Сенцова планують обміняти на кримських дезертирів Олександра Баранова та Максима Одинцова, засуджених в Україні до 13 і 14 років в'язниці. Про це детальніше розпитаємо у самого пана Михайла. Пане Михайло, доброго дня. Чи чуєте нас? Доброго дня, чую. Скажіть, будь ласка, чи дійсно є ймовірність звільнити, точніше обміняти Романа Сущенка та Олега Сенцова, і коли це може відбутися? Дивіться, насправді так, така можливість зараз відкривається, хоча я не вів би мову про конкретні прізвища. Про прізвища можна робити висновки лише по якимсь непрямим джерелам, але просто якщо ми разом зберемо наступні факти. Це перша заява в середині грудня президента України про те, що він готовий активізувати і більш наполегливим бути у питанні повернення наших політичних бранців, які знаходяться в місцях несвободи на території Російської Федерації. Потім заяву про те, що український суд першої інстанції виніс обвинувальні вироки Баранову та Одинцову, і заяву їхнього адвоката про те, що вони готові до того, щоб їх обміняли, хотіли би. Це означає натяк на те, що вони готові не оскаржувати в апеляції, а відтак відкрити шлях для помилування, що є обов'язковим елементом для такої процедури обміну. Потім ми почули заяву на території Російської Федерації, що справу Сущенка, котру так довго розслідували, начебто вже завершено розслідування і готові передати до суду. А також ми почули заяву про те, що надали можливість пану Сенцову поговорити з рідними і близькими, що так довго не давали можливості йому зробити. І плюс це все лягло на повідомлення про пряму телефонну розмову двох президентів, де піднімалося питання, в тому числі і наших політичних бранців на території Російської Федерації. Отже, з цього набору факторів ми бачимо певні юридичні кроки, які зроблені, певні дії, і бачимо, що також є і політична складова. Отже, сукупність цих всіх факторів говорить про те, що, можливо, скоро буде знайдена якась формула, і ми станемо свідками важливої позитивної новини. Пане Михайло, а щодо безпосередньо тих, кого готова Україна віддати російській стороні, от мова йде про Олександра Баранова і Максима Одинцова. Власне, трошки детальніше розкажіть нам про них, чому саме власне на них збираються попередньо обмінювати Романа Сущенка та Олега Сенцова? Важко сказати, чи саме ці двоє. Проте заява адвоката, для того, щоб взагалі відбувся обмін на тих чи інших людей, повинні бути винесені вироки остаточні їм. Це перше. По-друге, повинна відбутися процедура помилування, і тоді відкривається цей шлях до обміну. Відтак, заяви ми почули тільки від адвокатів Одинцова і Баранова. Це означає, що вони узгоджені, принаймні, з підзахисними. І, очевидно, натяк на те, що вони готові не оскаржувати в апеляції, це такий, пас владам і в Російській Федерації, і в Україні про те, що готові. І, відповідно, тут же питання зацікавленості Російської Федерації саме в цих двох особах. Але я думаю, що, оскільки якихось заперечень не надходило публічних, відтак Росія, в принципі, я так розумію, готова розглядати саме цих двох своїх громадян, але з точки зору України це громадяни України. Просто в них виходить тепер подвійне громадянство.
Пане Михайло, дуже дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Будемо сподіватися на позитивні новини, власне, від вас. Михайло Чаплига, представник Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, був з нами на прямому зв'язку телефоном. Власне, ми говорили про можливість обміняти українських бранців Кремля Романа Сущенка та Олега Сенцова. І продовжуючи, власне, цю тему, пані Юлія, хотілося б запитати у вас, наскільки ймовірним, на ваш погляд, є такий обмін? Ні, ну, чесно кажучи, будь-які тут прогнози там, чи якось розмірковувати над цією складною ситуацією, яка виникла навколо українських політичних в'язнів, ну, дуже складно. Чому? Тому що зрозуміло, що такого роду домовленості, як правило, носять там якийсь закритий характер, там це півнатяки, ну і так далі. Тобто за кадром ми маємо дійсно перемовини з цього приводу. Але оскільки вже піднімається питання в публічній площині, будемо сподіватися, що це дійсно може здійснитись насправді. Ну і враховуючи, зокрема, там щодо, приміром, Олега Сенцова, весь той багаторічний резонанс навколо його справи, які існує у світі, і взагалі, я б не сказала, що вікно можливості, але певні кроки, які були здійснені російською стороною, власне, під час обміну заручників на Донбасі, власне, на Сході, тобто то був найтакий масштабніший обмін заручників наприкінці минулого року, починаючи фактично з 2014 року, і санкції, наближення президентських виборів в Росії, тобто санкції з боку країн ЄС, тобто тут можна говорити про якісь такі ймовірності, які там можуть супроводжувати цей процес. От якраз в тому те питання, що дійсно дуже велика увага суспільна і медіапросторі, вона прикута до прізвища, які постійно лунають. Сенцов, Кольченко, Клих, Сущенко. А що робити з тими з тими в'язнями, які знаходяться на території Російської Федерації, які знаходяться на окупованих територіях? Тобто, якщо, до прикладу, до пана Сущенка і Сенцова можна застосувати, власне, процедуру ось цього обміну на певних, власне, російських військових, то що тоді робити із тими прізвищами, які не так часто фігурують у медійній площині? Я думаю, що вони також фігурують. Ми мали, насправді, таку дуже показову ситуацію навколо обміну тоді пана Ахтемеджіго за Ільмі Умєрова, власне, за участю турецької сторони. Тобто, наскільки ми розуміємо, також був здійснений фактично обмін. Я думаю, що у України дуже мало насправді можливості впливу на те, що сьогодні відбувається, приміром, там в суді Ростові, де буквально зараз відбуваються відповідні суди по так званій справі Хізбу Tahrir. Тобто але дійсно привертати увагу, про це говорити, можливо, здійснювати якісь непублічні дипломатичні заходи, звичайно, потрібно. Я сподіваюся, що вони будуть здійснені. Українська сторона може реагувати, пропонувати якісь можливості. Але тут абсолютно правдиві речі прозвучали, має бути вирок, а далі, можливо, вже якісь політичні домовленості, інший політичний тиск з боку різних суб'єктів цього дуже складного процесу, тоді якісь результати є можливими. Ми ще, власне, додамо інформацію у анексованому Криму громадянину України Андрія Захтея, обвинуваченого у підготовці диверсій. Суд засудив до 6,5 років колонії суворого режиму. Так званий Верховний суд Криму зарахував у цей термін більш ніж 1,5 року, який Захтей провів у СІЗО. У січні 2017 року Московський міський суд визнав законним продовження арешту Андрія Захтея, якого звинувачують у підготовці терактів в анексованому Криму. У лютому 2017-го російське слідство перевело Захтея з московського СІЗО Лефортово у Крим. Він неодноразово писав заяви про тортури з боку співробітників ФСБ. Зокрема, співробітники ФСБ стягували наручниками його зап'ястя і били чоловіка струмом, пристібаючи клеми до ніг, сідниць і геніталій. Повідомлялося, що його змушували дати свідчення, на які він не погоджувався. Однак пізніше Захтей надав зізнання, які від нього вимагали. Міністерство закордонних справ України засудило вирок, який виніс підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму, засудивши фігуранта справи українських диверсантів Андрія Захтея до 6 років і 6 місяців колонії суворого режиму. Про це, власне, заявила речниця Міністерства закордонних справ України Мар'яна Беца у своєму твіттері. Власне, ще один красномовний приклад про те, як з українців і з кримських татар фактично вибивають звинувачення. І от бачимо, що, на жаль, власне,
Пан Захтей на це пішов і отримав 6,5 років в'язниці. Чи є якийсь механізм, скажімо, знаєте, не механізм, напевно, а можливість уберегтися? Тому що фактично ми не визнаємо вироки судів, які перебувають на території анексованого півострова, які контролюються окупаційною владою. Як тоді захистити, власне, від таких переслідувань, від таких судових вироків наших громадян? Ну, а ви можете скільки завгодно не визнавати ці вироки, але люди просто реально їх отримують. Тобто реально можуть бути там і є затримання, власне, да, там так звані судові справи і так далі, тому подібне. Як вберегтися, не знаю, в мене немає відповіді на це запитання. Насправді, як живучи сьогодні в Криму, можна вберегтися від подібного роду речей, да, репресивних речей з боку Російської Федерації. Там, ми ж бачимо просто за бажання, там, за якоїсь політичної волі, за пост в Фейсбуці там, 3-річної давнини, да, там, за будь-яку позначку десь, за лайки в соціальних мережах. Да? Тобто, це може бути, скажімо, людина може бути фактично репресована, власне, да? Як ми сьогодні це бачимо. І на прикладі Криму, зокрема, да, бо в Криму це, скажімо, концентроване насильство сьогодні можливо бути застосовано для наших співгромадян сьогодні, які фактично були примушені, да, Росією до цього, як тут було сказано, подвійного громадянства. Україна насправді не визнає, власне, да, самого факту відповідного подвійного громадянства. Якщо говорити про громадян України, які там час від часу, можливо, їздять в Крим, тут потрібно бути дуже обережним і на все зважати, власне, да, на ті ризики, які можуть, скажімо, все негативне, що може статися з нашими громадянами в Криму. Нещодавно, приміром, відбулась принаймні тільки депортація 23 українців, громадян України, які перебували в Криму там на заробітках, умовно, да, там щось будували. Тобто найрізноманітніші випадки тут можуть бути застосовані. Справа Сущенко, зокрема, да, інших так званих диверсантів, цьому є прикладом. Українська влада може тільки, на жаль, бо вона не може контролювати сьогодні ситуацію на Кримському півострові. Вона може просто привертати до цього увагу. Вона може робити дипломатичні кроки, надавати інформацію про ці арешти і привертати до цього увагу міжнародної спільноти, що, до речі, також дуже важливо. Чому? Тому що це можливий певний запобіжник до застосування тортури, відкритого насильства по відношенню до наших співгромадян. Так чи інакше. Да? То хоча б справа, в даному випадку Закея, вона демонструє, що це, скажімо, складніше, ніж ми можемо собі уявити. Ми останнім часом багато говоримо про ще один аспект політичного життя Криму. Власне, 18 березня президентські вибори у Російській Федерації. І зрозуміло, що окупаційна влада планує проводити їх і на території анексованого півострова. І вже маємо заяву, власне, Комітету виборців України, які звернулися до прокуратури Криму щодо тих осіб, які будуть безпосередньо працювати на виборчих дільницях, щодо відкриття проти них кримінальних проваджень, фактично за легалізацію і легітимізацію цих виборів на території Криму. От коли вибори, власне, пройдуть, і якщо зрозуміло, що найімовірнішим претендентом на цю посаду залишається чинний президент Російської Федерації Володимир Путін, чи буде він легітимний для міжнародної спільноти, яка фактично визнає, що Крим є анексованою територією, загарбаною територією Російською Федерацією, то чи визнає тоді міжнародна спільнота Путіна як президента, якщо певна кількість людей на анексованій території буде за нього голосувати? Російську Думу ж визнала. Незважаючи, скажімо, на всі наші заяви, да, коли там відбулись вибори, в тому числі, і, звичайно, зараховувались голоси на території Криму. В тому числі. Я думаю, що тут потрібно розділяти політичні оцінки і юридичні, як це не парадоксально і не цинічно звучить. Тобто розмови, звичайно, 100% про невизнання Криму, бо жодна країна
скажімо, об'єднаного Заходу взагалі в світі не визнається окупація, анексія. Але я думаю, що з російським президентом ну, все одно будуть говорити, зокрема, і на тему невизнання окупації, анексії. Щодо цієї справи стосовно там потенційних 10 тисяч українських співгромадян, які працюють, будуть працювати, чи змушені працювати на відповідних виборчих дільницях, там при всій повазі, дійсно повазі до моїх колег з КВУ, я б, ну, скажімо, дещо по-іншому ставила запитання. Зокрема, і стосовно того, а що могла там чи що зробила держава Україна для того, щоб унеможливити відповідну ситуацію. І чи є ці люди всі як один, там якась жінка-вчителька в селі на сільській ділянці, да? Чи є вона там злосним колаборантом, чи вона є жертвою, власне, тої ситуації, яка склалася. А це абсолютно різний підхід, як на мене, має бути. Да? Тобто тут оця, ну, скажімо, так звана колективна провина, там, чи я не знаю, як це можна обізвати, це дуже шкідливо. Насправді, це дуже шкідливо, і це, як на мене, ну, таке дуже необережне повідомлення, власне, громадянам сьогодні в Криму, які можуть не підтримувати відповідні процес організації виборів, які, але фактично значною мірою є жертвами. Вони є, ну, також, можливо, навіть політичними заручниками тої ситуації, яку Росія фактично створила, розв'язавши цю війну. Ми розуміємо, звичайно, що українська влада має досить вичерпні, невелику кількість можливостей для того, щоб проводити, власне, інформаційну політику на території анексованого півострова. Але чи достатньо було зусиль докладено для того, щоб все ж таки підтримати громадян, які залишилися на території анексованого півострова перед цими виборами і провести виборами Путіна, фактично. Виборами Путіна, фактично, так. Чи достатньо було проведено українською стороною роботи для того, щоб зменшити ту кількість людей, які, можливо, з певних причин підуть на вибори, або, можливо, з певних причин підуть працювати на виборчих дільницях? Чи достатньо було докладено зусиль українською стороною? Ну, мені здається, що можна було б трошки більше докласти, власне, більше інформуючи, да, про те, що і вибори Україна, ну, власне, ці не визнає на території Криму. Чому? Тому що на тлі того, що робить російська сторона надзвичайно активно використовує сьогодні кримську тему в своїй, ну, от в організації виборчої кампанії, розпочинаючи там від якихось натяків, а що, може, буде Путін, приїде голосувати в Севастополь, скажімо так, від якихось там мантр, значить, про явку в Криму, що вона от взагалі буде низькою в Російській Федерації. В Криму вона буде низькою, але нічого страшного. Тобто є ж сигнали, скажімо, про, ну, таку своєрідну мобілізацію за допомогою адміністративного ресурсу сьогодні кримчан. Ну, зокрема, там питання на роботі, чи підуть люди голосувати, чи не підуть. І я впевнена, що може бути, ну, як технологія, бо, ну, російська сторона на цьому спеціалізується. Да? Там показана якась сільська дільниця створеною чергою, і відбудеться розповідь про те, як активно кримчани підтримують, тим самим легітимуючи Путіна. Тобто тут є маса варіантів. Мені здається, що українська влада дійсно могла б просто цьому, принаймні в інформаційній сфері, приділити більше уваги. Єдине, що, скажімо, сам вплив на ситуацію там, да, от на організацію так званих виборів, він дещо обмежений. Але на політичному рівні, наскільки я розумію, там готуються відповідні заяви Верховної Ради, тобто буде дана політична оцінка з боку парламенту, з боку президента, там, з боку міністерства закордонних справ. Тобто ці, ну, речі, звичайно, робляться. Як ви гадаєте, пані Юлія, чи слід чекати фальсифікації результатів от безпосередньо по такій дільниці, як Крим? Тому що якщо фактично ми розуміли, що Крим не проголосував за Путіна, то це було б, знаєте, не виграним боєм, скажімо, не виграною війною, а виграним боєм. Про те, що дійсно мешканці анексованого півострова, вони розуміють і визнають так само анексію, як це робить Україна і цивілізований світ. Чи можна у цьому контексті чекати на фальсифікацію результатів безпосередньо по Криму для того, щоб Російська Федерація мала змогу продемонструвати світу, що, от бачите, навіть у Криму всі говорять про анексію, а у Криму нас визнають і за нас голосують? Ну, я думаю, що фальсифікація не стільки результатів, бо результати тут самоочевидні, да, власне. Да? Тобто це, ну, не президентські вибори, це вибори Путіна. От, але буде, ну, і я думаю, що і говорять серйозно про цю можливість, я думаю, що і в самій Росії говорять. Це накручування
накручування явки. Тобто і для Криму, і для Російської Федерації в цілому питання явки виборців, ну скажімо, які сьогодні, незважаючи на те, що телевізор все ж таки виграє у холодильника, да, ну, під впливом різних пропагандистських речей, да, вони накручені сьогодні там і на несприйняття, і на війну, і на те, що навколо, значить, вороги. Не так, щоб активно будуть брати участь, власне, в цих виборах. Чому? Тому що там немає, ну, скажімо, жодної інтриги. Там зрозуміло, хто, що, куди, значить, і наскільки, і як. От, тому це накручування явки може бути дійсно як, ну, один із чинників впливу, да, на результати виборів, а проконтролювати це, ну, в принципі, абсолютно. По Криму це дуже, ну, неможливо. Російська сторона каже, там і говорить про, здається, там 1500 спостерігачів іноземних, там, які будуть по всій Росії, до речі. В Криму, я думаю, що може там з таких поважних країн, як Бенін, там чи, ну, от, якісь країн побратимів в Криму, там може, ну, умовно, там може хтось і завітає, там ОДКБ і так далі, СІС, от, ну, тобто ці традиційні, фактично російські місії спостереження за російськими виборами, ну, і які скажуть, що жодних порушень не було, явка було там 99,9%, ну, умовно. Але зрозуміло, що це не буде сприйматись, ну, фактично тими світовими спеціалізованими інститутами, які слідкують за виборами. Власне, ще однієї теми хотілося б торкнутися. Під час нашої розмови от з'явилася заява певних політичних сил, які після того, як відбулася процедура реадмісії Міхеїла Саакашвілі до Польщі, виступили на його захист, сказали про фактично таку об'єднавчу ініціативу опозиційних сил. Власне, цитата з цього звернення ми її наведемо. Ми вимагаємо забезпечити повернення Міхеїла Саакашвілі в Україну, надавши йому можливості захистити свої права та гідність в українських судах у відповідності до норм українського законодавства і міжнародного права. Власне, ці політичні сили, які вказуються у цьому зверненні, це, зокрема, Демократичний альянс, політична партія «Громадянська позиція», себто Анатолій Гриценко, політична партія «Народний контроль», це Дмитро Добродомов, політична партія «Європейська партія України», це представляє її пан Катеринчук, Батьківщина, об'єднання «Самопоміч», Свобода, Рух нових сил і Хвиля, представником якої є народний депутат України Віктор Чумак. От таке, власне, звернення. Говорили про зустріч опозиційних сил на наступний день після того, як Міхеїл Саакашвілі полишив територію України. От, власне, маємо оприлюднену вже публічну позицію. Як гадаєте, про що вона свідчить? Що це за таке, скажімо, крило об'єднавчого опозиційних сил? І, ну, відповідні сили вже, ну, наскільки я розумію, вже давно були в певному пулі, да, прихильники, власне, Саакашвілі, да, тобто це спільного роду, ну, заходи. Це свідчить про те, що, ну, потрібно відповідним силам, знаєте, коли ця реакція сталася там на другий, на третій день, це все ж таки викликало певного роду можливі запитання, да, чому не одразу, хоча там були заяви, які засуджували, ну, фактичне видворення Саакашвілі сьогодні. Але це ще засвідчує про те, що, ну, і в подальшому відповідні політичні сили, там, от, які перераховані, подивимось, як це буде. Ну, скажімо, кроки до, можливо, політичного об'єднання на наступних виборах так чи інакше будуть здійснюватись, да, там, чи принаймні якісь спільні політичні оцінки того, що, власне, там відбувається чи може відбуватись. Ну, і це ще може засвідчувати про те, що, ну, незважаючи на фактичне видворення Саакашвілі з території України, він ще, скажімо, прагне залишатися у цьому українському політичному фарватері, буде робити найрізноманітніші кроки, там, судові, там, піар-кроки, не знаю. Він сам анонсує роботу там з європейськими депутатами стосовно умовного списку Магнітського, українських корупціонерів, що він буде, ну, скажімо, і в подальшому перебувати якимось, ну, скажімо, учасником, персонажем української політики. Наскільки ця роль зможе бути дійсно потужною,
потужною там чи впливовою от, з огляду на всю ситуацію, яка на цього відбуває, яка є, подивимось. От загалом хотілося б вашу почути думку, як ви в цілому оцінюєте цю ситуацію довкола Міхеїла Саакашвілі. Знаєте, довга досить історія у нього таких, скажімо, скитань. Спершу він отримав українське громадянство, потім його позбавили українського громадянства, зрештою судові процеси. І от приходять представники силових структур правоохорони, фактично в один зі столичних ресторанів, затримуємо. Ми всі бачили, власне, відео цього затримання, і згодом він вже опиняється в Польщі, коли нам говорять про те, що це було Державна прикордонна служба, процедура реадмісії, міграційна служба. От чи було все правильно зроблено у цій процедурі, як гадаєте? Ну, стосовно процедури реадмісії, нічого не можу сказати. Да? Ну, принаймні, наскільки я розумію, прикордонна служба вказує, що відповідна процедура здійснилася після вже того, як суд не задовільнив прохання, там, імміграційна служба, прохання Саакашвілі стосовно надання там притулку в Україні. Мені здається, що з юридичної точки зору, хоча я не бачила документів, мені здається, що їх там не було якось публічно поширено. Якщо б все це було юридично проблемно, Польща б не прийняла, власне, Саакашвілі на своїй території. Да? Тобто, якщо б там не було певних домовленостей, якихось юридичних, ну, скажімо, вірно зроблених кроків. Інша справа, вся ця ситуація як така, з наданням громадянства, потім з позбавленням, з набуттям громадянства, потім з позбавленням громадянства. Да? Тобто самі дії, які от призвели до всього цього, навіть не знаю, як все це обізвати, щоб було коректно. Да? Тобто це була, ну, скажімо, величезна помилка, власне. Чия? Того, хто надавав, ну, тобто, щодо набування, ну, це моя особиста думка, да, стосовно того, хто набував відповідне громадянство. Хто його надавав, власне. Фактично, справа Саакашвілі має виключно політичний контекст. Ну, звичайно, вона має юридичний, вона має юридичний контекст з огляду на всі ці перипетії, значить, з набуттям громадянства чи його скасуванням. І вона має політичний контекст з огляду на те, що Саакашвілі позиціонує себе як український політик, екс-президент Грузії, позиціонуючи себе як український політик. І є певна кількість політичних сил, от ми їх самі просто бачимо, і є певна підтримка громадян, до речі, в силу різних причин. Можливо, там комусь може особисто не дуже подобатись там те, що говорить Саакашвілі. Чому? Тому що тут є ще такий момент. Знаєте, коли ми говоримо весь час проти, там, за імпічмент президента, там, чи, там, не знаю, там, проти кого. І при цьому у нас насправді дуже обмежена позитивний порядок денний, це також породжує проблеми. Ну, от в сприйнятті всього цього. Але багато людей, мені здається, виходило, принаймні в Києві, там, на ці час від часу мітинги, там, чи хода була проведена не тільки тому, що вони особисто підтримували його позицію, а відповідно до незгоди з речами, пов'язаними, зокрема, з цими перипетіями щодо громадянства. Щодо набуття, потім скасування. Єдине, скажімо, якщо так підводити якісь риски, те, як потрапив Саакашвілі в серпні місяці на територію України, так званий прорив, це викликає більш ніж запитання, власне. А чому і в який момент Міхеїл Саакашвілі став, скажімо, знаєте, є таке російське слово, неугодним? Чому? Тому що хтось побачив у ньому якогось політичного опонента, серйозного конкурента, чи просто він, знаєте, почав перетягати на себе ковдру надто сильно? Мені складно говорити, наскільки можна в Саакашвілі побачити було конкурента. Чому? Тому що, відповідно, українського законодавства він не міг особисто, просто не міг, тому що він не прожив стільки в Україні, щоб це дозволяло йому балотуватися особисто, чи то на парламентських виборах, чи на президентських. Інша справа, що, можливо, різні
там нові опозиційні сили могли, ну скажімо, гіпотетично розглядати Саакашвілі як людину, яка може здобути електоральну популярність, знаєте, як певну витрину. Чому? Тому що Саакашвілі під час першого терміну в Грузії, президентського терміну, він дійсно сприяв проведенню реформ, він зробив дуже багато для подолання корупції в Грузії. Тобто це речі, про які, скажімо, складно сперечатись. І я думаю, що тут були надії на його роль і в цьому процесі в Україні. Інша справа, що не вдалося тоді, і в принципі і зараз поки що, політичним силам навколо цього, де і сам Саакашвілі якось був, він, можливо, говорив про це, але реальних дій не було стосовно певного об'єднання відповідних політичних утворень. Це перше. По-друге, чому він став неугодним? Я думаю, що тут це пов'язано із риторикою, в тому числі, доволі різноманітною риторикою, яка йшла з боку Саакашвілі. До речі, як на мене, також дуже важливий момент. Я абсолютно далека від будь-яких там конспірологічних теорій, але якщо ви подивитесь, я думаю, що вони не пов'язані з ситуацією там щодо Саакашвілі, та якщо ви подивитесь офіційні стрічки новин, от все, що стосується Саакашвілі, зокрема якісь загострення, вони подаються під рубрику там політична криза в Україні. Тобто російською стороною вони дуже активно використовувалися в плані їхньої пропаганди як демонстрація, значить, репресій політичних в Україні, там утисків опозиції, там і так далі, і так далі. От, повертаючись, власне, до того, із чого ми почали обговорення теми Міхеїла Саакашвілі, його політичних амбіцій, політичної долі в Україні, знаєте, от дуже цікава конфігурація цих сил, які звернулися, скажімо, із проханням повернути пана Саакашвілі і які заявили про свою об'єднавчу ініціативу, тому що, якщо, до прикладу, там візьмемо Батьківщину, то Юлія Тимошенко фактично його на кордоні зустрічала, скажімо, у серпні місяці під час так званого прориву. А от Свобода, вона, в принципі, не об'єднувалася раніше ні з ким. Скажімо так, публічно не висловлювала таку позицію. Народний контроль, Європейська партія України Катеринчука, то це такі, скажімо, сили, які не надто голосно заявляли там про свою підтримку Саакашвілі до певного моменту. От про що це може свідчити? Тобто це, зрозуміло, що це фактично є, ймовірно, якимось ходом під час передвиборчої кампанії. Це буде, вона ще не почалась, насправді, передвиборча кампанія, офіційно. Але до неї ж готуються. Ні, то це все зрозуміло, що до неї починають готуватись там з першого дня там після присяги депутатів в парламенті, це все зрозуміло. Але, скажімо, пам'ятаєте, на якомусь етапі різні політичні сили після, скажімо, застосування насильства під Верховною Радою на цих мітингах протесту, вони не підтримали тоді Саакашвілі. Тобто вони відійшли взагалі абсолютно свідомо від його підтримки. Сьогодні це може просто засвідчувати намагання дійсно критичного ставлення до рішення про його видворення з території України і взагалі характеризувати певну ситуацію відношення ставлення до того, що відбулося. Говорити про якісь об'єднання, мені, чесно кажучи, принаймні там на дійсно інституційному рівні, складно уявити, ви назвали «Свободу», яка там об'єднується Самопоміччю, я не впевнена. Тобто це скоріше політична оцінка тому, що відбувається і навколо Саакашвілі, і взагалі там з певними паралелями оцінки політичної ситуації, політичного клімату сьогодні. Тобто це як частина політичної протидії, боротьби, яка є в Україні також. А чи може ця протидія і політична боротьба прорости в те, що з ось цього переліку партій ми побачимо єдиного кандидата, який буде балотуватися на президентські вибори, який візьме потім під крило тих лідерів, які були разом із ним під час ось цієї, скажімо, політичної боротьби?
Ну, ви знаєте, все може бути, але трошки спостерігаючи багато років за українською політикою, мені складно уявити, що, скажімо, ті політичні сили, які прозвучали, Батьківщина, там, Самопоміч, приміром, що вони можуть домовитись от настільки інституційно потужно про єдиного кандидата. Скоріше, можуть бути, як завжди це буває, також розмови про єдиних кандидатів чи про об'єднання, це також індикатор того, що політичні сили в Україні, вони там, вже швидко прямують до виборчої кампанії. Але в попередніх українських досвідах всі домовленості там про об'єднання, вони закінчувались в кращому випадку публічно. В житті воно виглядало не так. Да? Там, приміром, якщо збережеться мажоритарна система, вона збережеться, да? Узгодженням кандидатів, щоб вони один з одним не конкурували на парламентських виборах. Там, чи, не знаю, якусь дійсно підтримку на президентських виборах тих чи інших персоналій. Але мені здається, що в даному випадку от в цьому списку є як мінімум дві особи, які мені складно уявити, щоб вони поступилися, принаймні в першому турі там один одному. Пані Юлія, я дякую вам за розмову Дякую і за вам. візит до нашої студії. Спасибі. Юлія Тищенко, експерт Українського незалежного центру політичних досліджень, була гостею цієї ефірної години. За 5 хвилин традиційно прямий ефір телеканалу АТР продовжить Заман у викладі Шевкета Наматолаєва кримськотатарського. Ми зовсім скоро повернемося до цієї студії. Наступним гостем буде Кирил Молчанов, політолог. Залишайтеся із АТР.